Олег Герасимюк готовий виконати подачу від кута поля. Великими силами зараз скупчилися в Волині, штрафному майданчику у Чорноморця 2-0! От вам і Толік Діденко. Анатолій Діденко не святкує, зауважте, не святкує. Ну, це понятно, тому що він в Одесі провів дуже... Це достойне уваження, то, що Толік за команду, яка знаходиться, забиває гол і показує уваження к Одесі. Не радуясь, а просто показує своєю грою, що, мабуть, не треба було Толіка Діденко відпускати з Одеського Чорноморця. Віталій Кварцаний може зняти кашкет, протерти чоло від поту. Звичайно, він переживав і сподівався, що його команда відзначиться. Відзначилась вона вже двічі. Ну і в площину воріт, якщо не помиляюся, це ледь... Опять, посмотрите, позиційний раз, два, три, чотири, п'ять защитників смотрять друг на друга. Два ігрока Волині випригивають, з ними ніхто навіть не знаходиться рядом і не бореться. Я, чесно говоря, немножко... Розстраює ця ситуація в оборонительних діях Чорноморця.